багато як зараз більше сотні учасників фестивалю «Різдвяна феєрія» йдуть урочистою ходою до малої сцени. Там вони виступатимуть. Тут є і Центр культури дозвілля Тарабляйської громади, і мистецька школа. І сьогодні маємо дуже багато гостей, як за кордону, із міст побратимів Польщі, Конопниця, Любомиш. Маємо гостей із міста Золочева, які також планують стати нашими побратимами. Найцікавіша ізюминка нашого свята – це сьогодні конкурс на кращий символ різдвяної феєрії. Щоб фестиваль у 2019 році мав свій символ, організували конкурс. Для цього підготували 6 оберегів. А ці символи, вони будуть зберігатися Центру культури і дозвілля. Таким чином ми кожного року назберемо різдвяних різних символів, щоб потім прикрасити наше місто, звичайно, і наші села Центру культури і дозвілля. Центр культури і дозвілля села Ласківці представив 1,5-метрового ангела. Ми робили його із фанери, він має висоти 1,30 м, ширина 80 см. Красили ми його звичайною акриловою краскою, зверху полакували, ну і звичайно, звичайні такі декоративні речі. Дорогу нам вкажи, твоєму. Інструктор Центру культури і дозвілля Теребовлі Ярослав Марцинів у вертепі виконав роль Мошка, а директор Теребовлянського музею майстерні Володимир Худий зіграв Суру. Ці учасники не тільки з Теребовлянського, з самого міста Теребовлі, це інструктора, плюс інструктора Цкіду. 6 сіл, що об'єднує наш центр. Мошка, хитрого Мошка, який би все продав. Ну, а я його суджена. Я його суджена суха. Я люблю гроші, чоловіка, але більше по ходу гроші. А я маму. Веселити людей – це якось трошки… Це добре діло, добра справа. Крім традиційних колядок та вертепів, обряд маланкування показали учасники творчого колективу із села Довге. Сьогодні будемо розігрувати сценку на сцені, будемо показувати сущність цього святкового героя і невеличкий сюрприз. А фольклорний колектив із Теребовлі представив народну різдвяну гру «Від кози». Хто скоріше біг, хто скоріше потягне, як в нас каже, козенята додому, вони хапають і приз получають. Марія Котенко, Андрій Бодак, новини.